Закарпатській області 3622 людей інфіковані, 89 за останню добу. Треба звернути увагу, що у нас останній тиждень – це практично мінус 3% динаміки зростання, що всі в нас відповідні надії про те, що ті обмеження, які були запроваджені, в тому числі в першу чергу в Закарпатській області, вони дають свій ефект. Зважаючи на завантаженість лікарняних ліжок, на комісії ТЕБ та НС ухвалили рішення залучити лікарні 2 та 3 рівня районні медустанови. Контрактування послуг ковід для лікарні – процес не швидкий, визнає голова обласної адміністрації. Всі документи, які необхідно було підготувати, направлені. Зараз чекаємо, що ці пакети будуть відкриті. Йдеться про високий рівень завантаженості лікарень у районах, адже великі спалахи в тих районах, де проводили масові заходи за участі великої кількості людей, без урахування карантинних вимог, ну й ніхто не відміняв носіння масок та дезінфекцію рук. Хочу звернутися до краян з проханням продовжувати дотримуватися саме цих обмежень карантинних, на які ми і так, скажімо, дуже збалансовано вийшли на сьогодні, використовуючи той люфт, який можна запровадити, наприклад, щодо ресторацій. І звертаюся і до керівників ТРЦ, до керівників ринків, до представників релігійних установ, єпархії, для того, щоб з проханням все ж таки надалі продовжити, ще маючи таку негативну динаміку, продовжити ті обмеження, які у нас є. Дивлячись на ту кількість інфікованих в порівнянні з кількістю населення в Закарпатті, ми стоїмо на порозі можливого повернення до першого етапу карантину. Але розуміємо, що економіка має працювати, що у нас літній період, що у нас основним економічним драйвером є туристична галузь, рекреаційна. Хочу звернути увагу, що саме ці об'єкти ми не закривали. Ані санаторії, ані курортні об'єкти. Розповів голова ОДА про наслідки негоди в червні. Закарпаття отримало з резервного фонду Кабміну 30 мільйонів щодо майна. Просять в уряду 179 мільйонів на комунальне майно. Загальні збитки в області 338 мільйонів. Відповідно до 811 розпорядження Кабінету міністрів України, частина грошей йде в першу чергу, це перша чергова необхідність, на відновлення і відшкодування збитків, що були заподіяні фізичним особам, населенню. Це зруйновані будинки, пошкоджені, ті, що потребують ремонту, ті, що відселяються, або ті, що під загрозою відселення. Вони їх розділили на 3 категорії. Перша категорія – це зруйновані будинки або жертви. Слава Богу, у нас жертв немає. 300 тисяч ми виділяємо. Друга категорія – то, що потребує капітального ремонту, 50 тисяч. І ті будинки, які потребують ремонту, або садиби, господарства – 20 тисяч. Рахівський та Міжгірський райони на ці потреби отримують 6 мільйонів гривень. Ремонтуватимуть і дороги, що постраждали внаслідок повені в Лопушному та Ясіня.